Він народився на півдні Карибського моря у жовтні 1998 року і забрав життя 20 тисяч людей. Мене звуть Владислав Рибальченко. Я вам розповім про ураган, який отримав назву Міч. Не перемикайте. 21 жовтня 1998 рік на південь від Карибського архіпелагу формувалася тропічна область низького тиску. Через добу вона перетворилася в шторм, який поступово посилювався і врешті-решт став ураганом, який метеорологи згодом назвали Міч. Впродовж кількох наступних днів він був досить спокійний, але все змінилось, коли Міч обрав інший напрямок і пішов на північний схід. Вже через 5 днів вітер був настільки сильний, що урагану присвоїли максимальну ступінь небезпеки. Усі регіони, які були на його шляху, потерпали від негоди. Першими жертвами стихії стали Гондурас і Нікарагуа. Ці території постраждали найбільше. Далі Гватемала з Сальвадором залило проливними дощами. Через кілька днів Міч перейшов на Мексиканську затоку і дістався до узбережжя Флориди. У Гондурасі складно було шукати місце, не зруйноване ураганом Міч. Людських жертв нараховували близько 5 тисяч, поранених приблизно 12 тисяч і зниклих безвісті 8 тисяч чоловік. Більшість людей загинули від брудних болотяних потоків, сильного вітру і великих хвиль, які підносились до 6 метрів у висоту. Понад мільйон людей залишились без житла, а сотні мали потребу в питній воді та медичних препаратах. У підсумку це призвело до росту інфекційних захворювань – малярія, тропічна лихоманка, холера та інші. В країні від інфраструктури мало що залишилось. Більшість автошляхів і мостів було зруйновано, так само і аеропортів. Міста затоплені, а допомога постраждалим затримали через відсутність гелікоптерів та відповідного водного транспорту. Стихія знищила майже 70% усього сільськогосподарського врожаю, сховища кави, основного експортного продукту, а також великі посівні поля. Матеріальні збитки оцінили в 1 мільярд доларів, а для маленької бідної країни це величезна сума. Ну ось і все. Мій сюжет добігає кінця. І з вами був Владислав Рибальченко. До нових зустрічей. Па-па!